Доброго дня, мене звуть Даніл Коваль, я керівник відділу гуманітарних досліджень Інституту національного розвитку. І сьогодні ми продовжуємо нашу серію ознайомлення з основами ідеології українського націоналізму. І сьогодні ми порозмовляємо про націократію. Націократія лежить в основі ідеології українського націоналізму, і це концепція, яка описує, якою бачили українську державу українські націоналісти, і в більшості своїх основоположних понять ця концепція є чинною і сьогодні. Отже, звідки націократія з'явилася? Вона органічно випливає із постанов першого Великого збору ОУН, Конгресу в 1929 році, який відбувся у Відні, на якому була сформована Організація українських націоналістів, і протягом кількох днів лютого 1929 року відбулися обговорення і ухвалення першої і основної політичної програми Організації українських націоналістів. Співорганізатором Організації українських націоналістів, заступником голови проводу українських націоналістів, головним ідеологом Організації українських націоналістів був Микола Сіборський. Він ж був одним із авторів постанов Першого Великого збору, і він же і є автором концепції націократії, яку він розкрив в окремій книзі в 1935 році. Отже, але почалося все з 1929 року, і ми дивимося на другий розділ постанов Великого збору «Державний устрій». І в ньому третій пункт ми бачимо, що лише після відновлення державності настане доба її внутрішнього порядкування та переходу до стану монолітного державного тіла, у цей переходовий час голова держави матиме за завдання підготувати створення найвищих законодавчих органів на засаді представництва всіх організованих суспільних верств з узглядненням відмінності окремих земель, що увійдуть до складу української держави. Ось саме засади представництва всіх організованих суспільних верств і лежать в основі націократії. Вона передбачає заперечення інституту політичних партій, і замість політичних партій основу політичного життя складатимуть організовані професійно-станові клітини. Їх в 20 сторіччі називали профспілки, і якщо ми подивимося на націократію в політологічному або соціологічному розрізі, то її можна віднести до державного синдикалізму. Синдикалізм – це було популярне політичне вчення на початку 20-го сторіччя, яке тяжило до відновлення життя суспільства на основі саме професійно-станових органів. Можна сказати, що синдикалізм тяжів до цехового устрою доби середньовіччя, коли міста фактично жили саме на основах професійного самоврядування. І якщо спочатку синдикалізм починав з заперечення держави, то в процесі розвитку цієї ідеології синдикалізм навпаки став органічним доповненням державності. І от одним із таких прикладів, можна сказати, і була націократія. Безумовно, схожі концепції були майже в усіх правих ідеологіях ХХ століття, і в цьому націократія є з ними спорідненою. Отже, якщо взяти почасово, то 1929 рік Микола Сіборський в основах ідеології Організації українських націоналістів уже включає представництво всіх організованих суспільних верств як основу постійного державного ладу в українській націоналістичній державі. В 1935 році він пише «Націократію», в якій розгорнуто подає концепцію цю. В 1939 році другий великий збір Організації українських націоналістів в Римі приймає уже саме під назвою «Націократія» цю концепцію як основну. І в 1940 році Микола Сіборський пише нарис Конституції України, в якому показує, як могла б виглядати українська
держава на націократичних основах. І в тому ж 1940 році світ бачить перший підручник з ідеології українського націоналізму, написаний Дмитром Мироном з позивним «Орлик». Називався він «Ідея і чин України», і так само в ньому було зафіксовано, що саме націократія є майбутнім державним ладом, за який бореться Організація українських націоналістів і Український націоналістичний рух. За цим підручником вчилися старшини Української повстанської армії. Зокрема, останній тираж – це 1945 рік, випущений якраз в підпільних друкарнях Української повстанської армії. Таким чином, відповіддю на питання, за що ж боролася Українська повстанська армія, за яку державу, ми можемо стверджено казати, що це була націократична держава. На чому ґрунтувалася націократія, на чому ґрунтується ця концепція? Це декілька принципів. Перший принцип – це національна солідарність. Він виражається в гаслі «Держава понад партії та класи». Тобто, що державні зацікавлення, вони є вищими над містечкові зацікавлення або фінансові зацікавлення окремих груп, окремої людини. Друге – це державний синдикалізм, про що я вже казав, це ліквідація інституту політичних партій з заміною основних органів формування державної політики професійно-станових організацій. Також наступний принцип – це є авторитарність. Зараз цього слова побоюються, тому можна навіть сказати авторитетність. Що це означає, незважаючи на різниці в наборах літер? Одне те саме, що кількість повноважень виходить із кількості обов'язків, і величина повноважень відповідає величині відповідальності. Наступний принцип – це є самоврядність. Націократія передбачала надзвичайно широкі повноваження в соціально-економічній сфері для місцевих органів самоврядування. Далі це є фаховість. Це передбачає, що еліта націократичної держави, вона є людьми, які об'єднують в собі і компетентність, фаховість, і водночас високі індивідуально-духовні показники. І останнє – це двоукладність економіки. Це органічне поєднання приватного і державного секторів економіки, їхня співпраця. На таких от принципах ґрунтується націократія. І що писав сам Микола Сциборський, наприклад, що таке є держава? Це життєве здійснення нації, засіб, що забезпечує, вдосконалює і збагачує її існування, як рівно ж означує її історичну роль між іншими націями. В ідеології українського націоналізму держава не є обслуговуючим апаратом. Як можна побачити, наприклад, в сучасних західних політологічних теоріях, коли фактично держава зводиться до крамниці, в якій повинно бути гарне обслуговування, в якій повинна бути професійна охорона, добрий нагляд, якісний контроль продукції, і на цьому все. Микола Сциборський і українські націоналісти бачили державу абсолютно по-іншому, і її головну роль вони бачили наступну. Стоячи на службі національно-громадських інтересів, допомагаючи в їх здійсненні цілому суспільству і поодиноким громадянам, держава водночас має свій власний, незалежний зміст і характер, випливаючи зі зверхності її мети та загального її значення. Сама її природа і національна історична суть обдаровують її вищими вартостями, що перед ними мусить коритися частний і дочасний інтерес. Отже, підемо по принципам. Перший принцип, який був озвучений, це національна солідарність. Гасло «Держава понад партії та класи». Український націоналізм не відкидає існування класів як окремих соціальних груп, які мають конкретний матеріальний рівень, рівень освіти, певний доступ до засобів виробництва, певний перелік фахових категорій. Тобто зрозуміло, що це все є. Але націоналізм відкидає класову боротьбу як основу світобудови, як основу державності. Замість концепції класової боротьби йде концепція класової гармонії або національної солідарності, тому що національна держава – це держава, де править конкретна нація. І всередині цієї нації конфлікт не повинен бути
в основі її існування. Тому націократія виступає і проти партії, тому що партії вони розбивають єдине духовне тіло нації на представників десятків, а то й сотень угрупувань, які ненавидять одне одного або зневажають, недолюблюють. Ми це насправді неодноразово бачили в українському політичному житті, коли особливо президентські вибори призводили до того, що Україна, можна сказати, ділилася на два табори, і представники цих таборів, вони не просто не поважали представників інших таборів, вони їх відверто зневажали і проявляли критичну, скажімо, таку ненависть навіть. Це, безумовно, не сприяє ні зміцненню держави, ні силі нації. І, відповідно, якщо ми уявимо націократію як рівняння, то націократія – це є національні інтереси, плюс заслужене, або по-іншому відповідальне громадянство, плюс фаховий добір у представницькі органи влади. І от саме національна солідарність, вона є одним із головних національних інтересів, тому що держава не може бути могутньою, якщо її суспільство, її національний організм роздирається зсередини конфліктами. Національна солідарність забезпечується через систему синдикальних органів, в яких замість конфлікту між підприємцями, між роботодавцями і між робітниками ми бачимо співпрацю. Співпрацю заради чого? Співпрацю заради розвитку галузі, заради розвитку конкретно їхнього підприємства, і через розвиток галузі їхнього підприємства, і розвиток держави, і всього суспільного організму. От як, наприклад, Микола Сіборський писав про синдикати. Синдикалізм націократії, вважаючи державу основою політичного і економічного розвитку національного суспільства, своїм устроєм ще більше злютовує її монолітність, бо перетворює окремі об'єднані в синдикатах соціальні групи в організми, що стають нерозривними функціональними частинами самої держави, кермуючи нею та контролюючи її чинність в інтересах цілої нації. Зрозуміло, що в синдикатах основу їх, саме еліту, будуть формувати люди, які зацікавлені не просто в тому, щоб відпрацювати 6-8 годин, прийти додому і лягти на диван. А люди, які зацікавлені в особистому розвитку, в розвитку галузі, яким цікаво, чим живе їхня справа, які хочуть, щоб їхня справа розвивалася, і вони були до неї причасними. Відповідно, в пострадянських суспільствах слово профспілка, яка є французькою синдикат, вона означає щось інертне, щось надзвичайно лояльне до того роботодавця, який забезпечує представників цієї профспілки роботою. Безумовно, в сучасній Україні взагалі профспілковий рух – це є фікція. Тобто формально існують профспілки, фактично ніякої профспілкової діяльності, якогось реального профспілкового руху, на який би можна було спертися, на даний момент не існує. В часи Радянського Союзу профспілковий рух був лише придатком до партійної системи КПРС і відповідав за розподіл матеріальних благ. Це були квартири, автомобілі, путівки для дорослих, для дітей, дачні участки і так далі. Формально, знову ж таки, ВЦСПС, Всесоюзний центральний союз профспілок, він нібито брав участь в затвердженні всесоюзного плану, брав участь в затвердженні і розробці соціального законодавства СРСР, але по факту все вирішувалося саме в комітетах Комуністичної партії Радянського Союзу, і профспілки не мали найменшого впливу на все це, хоча в профспілкових квитках у громадян Радянського Союзу було написано, що профспілки – це школа комунізму. По факту профспілки – це була ширма комунізму. І в націократичній державі система державного синдикалізму, вона повинна замінити збанкрутувавшу систему політичних партій. На прикладі історії України ми бачимо, як в 1917-1921 роках політична гризня призвела до внутрішньої слабкості української держави і до її знищення. В подальшому ми, наприклад, побачили вже в 21 сторіччі, як постійна
політичне протистояння партійних угруповань, їхня фінансова орієнтованість призвела до значного і критичного послаблення української держави, результатом чого російські танки були в передмістях Києва в лютому-березні 2022 року. Відповідно, партії є деструктивним явищем суспільного життя. Нічого конструктивного вони в собі не несуть. І головне завдання політичної партії – це прийти до влади і утриматися при владі. За умови таких завдань жодна реальна реформа, кардинальна, вона не може бути доведена до кінця. Чому? Тому що будь-яка реформа означає справжня реформа. Це кардинальні зміни. Кардинальні зміни вони завжди викликають опір в суспільстві. Поява великої соціальної групи, яка опирається цим реформам, одразу буде тягнути за собою появу опозиції. Це може бути як опозиція внутрішньопартійна в правлячій владі, або це може бути зовнішня опозиція в вигляді іншої політичної партії. І це призводить до того, що правляча команда, оглядаючись на падіння свого рейтингу, починає гальмувати реформи. І все це закінчується тим, що реформи перетворюються в профанацію, і заради збереження своєї політичної влади справжній розвиток економіки, він або інших сфер суспільного життя, він гальмується і спускається в ступор заради збереження свого місця біля годівниці. І якщо ми подивимося, знову ж таки, на основі чого ґрунтується партійна робота і що є справжнім висловом партійних зацікавлень, то це в першу чергу фінанси. В сучасному політичному житті успішна політична діяльність неможлива без наявності великих фінансів. І взагалі партійна діяльність в своїй основі вона полягає у використанні якомога сучасних методик донесення своїх ідей, або, якщо по-простому, то оброблення електората і приваблення цього електорату якомога цікавішими, якомога простішими, якомога зрозумілішими і привабливішими гаслами на свій бік, не обов'язково їх виконуючи наступний раз. І всі ці технології, всі ці політтехнології, всі ця політична реклама, вона неможлива без величезних коштів. І таким чином в основі партії, в основі зацікавлень партії лежать все ж таки зацікавлення його спонсора. Тому що той, хто дає гроші, той і замовляє музику. А що лежить в основах зацікавлення спонсора партії або спонсорів політичної партії? В їх основі лежить якомога швидше збільшення власних статків. Тобто, фактично, ми приходимо до того, що партійна політична система є диктатурою фінансового капіталу. Тому що в основі цієї політичної системи лежить просто бажання збагатитися якнайшвидше за рахунок приведення до влади тих політиків, які будуть забезпечувати якомога комфортніше існування бізнесу конкретної людини або конкретної бізнес-групи. І вона буде збільшувати свої статки якомога швидше. А в Україні, в країнах пострадянського простору, це в основному є олігархи, олігархічні групи. В західному світі вже цю роль на себе взяли транснаціональні корпорації, які так само займаються просуванням потрібних їм політиків і політичних партій в житті західних суспільств, і так само потоплені в компроматі і в чорному піарі тих політичних сил, які прагнуть підірвати їхнє їхню монополію на засоби масової інформації, на владу і так далі і тому подібне. Таким чином, партійна система призводить до того, що рекрутуються в політичну еліту не кращі представники народу, а гірші представники народу. Чому? Тому що в існуючій ліберально-партійній системі який представник, який індивід буде найбільш
успішним? Той, хто має жорсткі принципи, той, хто не буде ними поступатися, чи той, хто навпаки не має жодних принципів? Зрозуміло, що саме другий представник буде набагато успішнішим. І якщо ми подивимось запоруку успішної партійної кар'єри в такій ліберально-демократичній системі, то це, по-перше, це персональна лояльність до партійного керівництва. Неважливо, як це партійне керівництво буде хитати справа вліво, з центра в інші напрямки. Головне – це лояльність, і тоді все буде у тебе добре. Друге – це відсутність чітких ідейних переконань. Знову ж таки, в Україні можна назвати десятки політичних діячів, які починали з умовно національних політичних гасел і політичних команд і закінчували абсолютно лівими проросійськими силами. От, чудовий приклад – це Ілля Кива, який починав свою політичну кар'єру в правому секторі, а закінчив її в ОПЗЖ і політемігрантам в Російській Федерації, який відверто обслуговує тепер нашого ворога. Третя така гнила основа успіху сучасного партійного діяча – це орієнтація на пріоритет особистого збагачення. Четверта – це корпоративна культура, слідування саме корпоративній культурі, а не національним зацікавленням. Тут якраз це чудово проявляється в цьому абсолютно нездоровому потягу до необмеженого збагачення, що фактично є демонстративною культурою споживання. І ми це можемо бачити по абсолютно всім політичним партіям, коли статусність народного депутата або статусність того чи іншого політичного діяча нібито на якомусь мікробіологічному рівні визначалася маркою його іномарки, його костюмом, країнами, в яких він відпочиває, закладами відпочинку, в яких він проводить свій час і так далі. І останнє – це підступність і лицемірство. Так само ми бачили, скільки руйнувалося нібито ззовні міцних політичних союзів, а насправді всередині вони виявлялися наскрізь гнилими, тому що політичні їхні керівники, вони виявлялися просто підступними лицемірами. І чудовий приклад з історії України – це є розвал помаранчевої коаліції, коли нібито проукраїнські діячі перед всією активною частиною української нації на Майдані Незалежності розповідали про те, як вони єдиною командою змінять цю країну і посадять всіх бандитів у тюрми. А буквально через пару років ті самі діячі один поперед одним намагалися укласти коаліційну угоду з Віктором Януковичем і його партією регіонів, тими самими бандитами, яких вони обіцяли колись посадити у тюрми. Нічим іншим, як лицемірством, назвати це неможливо, але при цьому ці люди займали найвищі пости в українській державі. Отже, націкратія передбачає ліквідацію гнилого інституту політичних партій як такого. Ось що писав Сиборський, що партії найчастіше стають деструктивним знаряддям вільної гри капіталістичних відносин, закамуфльовані теоріями свободи рівності, егоїстичних групових інтересів. І дійсно, кожен раз, коли потрібно обґрунтувати потребу ліберально-демократичної партійної анархії, нам починають розповідати про свободу волевиявлення людей. Хоча, по факту, вся ця система забирає справжню свободу волевиявлення, тому що жодна соціальна група без підтримки великого капітала в існуючій партійній системі координат, їй надзвичайно важко потрапити в політичне поле і взагалі хоч на щось впливати. І таким чином ми переходимо до такого питання, а як же ж виглядатиме націкратія в 21 сторіччі, як вона мала виглядати в 20 сторіччі. Сиборський бачив цю синдикалістичну систему наступним чином. Ось він пише.
Організовуючи представників конкретних фахів і професій на місцях, в містах, промислових і сільських осередках, синдикати окремої виробничої категорії сполучатимуться згідно адміністративно-територіальним поділом держави і принципом вертикальної централізації у вищі об'єднання – синдикалістичні союзи. Так, для прикладу, професія лікарів матиме місцеві синдикати, що об'єднуватимуться далі в повітові та краєві союзи, аж до загальнодержавного центрального союзу синдикатів лікарів. Подібно творитиметься Центральний союз синдикатів робітників гірничої промисловості. Безумовно, варто врахувати, що нацеократія писалася 80 років тому, і в сучасному суспільстві є такі, наприклад, професії, які по факту і не потребують об'єднання і в профспілковій організації. Це, наприклад, IT-спеціалісти. Це люди, які працюють переважно з дому. Це люди, заробіток яких дозволяє взагалі не думати про соціальний захист з боку профспілок. Але при цьому це надзвичайно важливий кластер в сучасному економічному житті, і цей кластер буде все більше збільшуватись в майбутньому. Відповідно, як нацеократія може виглядати в 21 сторіччі? Це формат мережі фахових асоціацій, які регулярно збираються на свої з'їзди. На цих з'їздах оновлюють свої робочі органи. Ці робочі органи, знаходячись в постійному контакті з органами влади, виробляють робочі механізми, робочі пропозиції для вдосконалення законодавства в тих сферах, до яких вони дотичні. І саме ці фахові асоціації і є джерелом для поповнення органів влади новими представниками. Тобто, наприклад, ми бачили, як щороку відбувалися різні IT-форуми, і якби ці IT-форуми відбувалися в націократичній державі, то на цих IT-форумах, які були б як з'їздами представників цих професій, формувалася б, як казав Микола Сіборський, господарська рада, як постійно діючий фаховий орган. І в межах цієї господарської ради, відповідно, формувались би запити до органів державної влади, формувались би якісь пропозиції. Ця господарська рада, наприклад, місцевого рівня надавала б кандидатів до господарської ради обласного рівня, відповідно, вищий йшов би уже парламент, і сам парламент би уявляв собою ті самі комітети Верховної Ради, які є на даний момент, але що в комітетах Верховної Ради були б виключно представники тих професій, які є профільними для цих комітетів. Тому що в даний момент ми знаємо, коли, наприклад, в комітетах земельної політики можуть знаходитись люди, які не мають ні освіти відповідної сільськогосподарської і ніколи взагалі могли не займатися. Або, наприклад, коли в комітеті з національної безпеки там можуть знаходитись люди, які ніколи не служили в армії і ніколи не були дотичні, наприклад, до оборонної промисловості. І всі ці казуси, вони були нормальними для ліберально-демократичної партійної системи. Ну і, знову ж таки, наслідки ми бачимо сьогодні, коли Україна надзвичайно залежна від західних поставок озброєння, а вітчизняний оборонний комплекс, на жаль, не справляється з тими потребами, які мають Збройні Сили України та інші ради військ. Відповідно, ось так виглядала б націократія, якби вона була запроваджена в 21 сторіччі. І якщо, знову сказати, чи були колись приклади існування подібної системи у світі? Безумовно, вони були. Це, наприклад, і Європа, це Іспанія. Наприклад, в 1942 році Франсиско Франко сформував в Іспанії парламент, в якому половина представників обиралася напряму із фахових організацій, половина призначалася їм особисто. І ось таким парламентом Іспанія увійшла в трійку країн за темпами економічного росту в кінці 60-х, на початку 70-х років. І державна синдикальна система переіснувала в Іспанії до 1978 року, коли була, на жаль, усунена шляхом улюбленого інструменту лівих сил, а саме референдуму. Тобто волевиявлення великої некомпетентної маси
людей. Відповідно, державна синдикальна система була прибрана, і наразі ми знаємо Іспанію як не найбільш успішну в економічному плані країну, яка надзвичайно залежна від допомоги європейських структур, від фінансової, в першу чергу, допомоги. Також іншим прикладом, ось такого, коли безпосередньо профспілки були активним діячем, це ліберійська партія в Англії. Зараз, безумовно, ми знаємо ліберійську партію як надзвичайно ліву партію, яка займається багатьма питаннями, які взагалі ніяк не цікавлять робочий люд Англії, але були часи, коли ліберійська партія була все ж таки представником зацікавлень англійських робітників. Заснована була в 1903 році на з'їзді комісії представництва праці тред-юніонів. Тред-юніони – це аналог профспілок. І один з її засновників і беззмінний секретар 1911-1934 років Артур Гендерсон був прямим представником, наприклад, профспілки ливарників. До 1918 року ліберійська партія складалась виключно із представників профспілок. Тобто людина, яка не состояла в жодній профспілці, не могла бути членом ліберійської партії. Але коли це правило було в 1918 році скасовано, все одно аж до 70-х років основа політики ліберійської партії, основні діячі ліберійської партії, вони формувалися саме англійськими профспілками. І ця партія, вона неодноразово була при владі. Зрозуміло, що її політика може по-різному характеризуватися. Хтось критикує політику ліберійської партії в 20 сторіччі, хтось вважає її позитивною, але ми дивимося на неї виключно як на приклад існування механізму, коли фахові об'єднання безпосередньо формували державну політику. Таких прикладів було багато. Це і, наприклад, Португалія, і Італія, Аргентина, Південна Корея. Наприклад, Південна Корея і її економічне диво, яким батьком був Пак Чон Хі, генерал, який став президентом, і забезпечив такі умови, щоб зруйнована війною Південна Корея стала одним із найбільш динамічно розвиваючихся країн. Так от, одна із передумов – це був професійний парламент. З 1972 по 1979 рік в Південній Кореї діяв парламент, в якому не було жодного представника якихось політичних партій. Натомість там були представники різних соціальних груп населення, фахові осередки, і ніяких політичних партій в цьому парламенті не було. Якщо ми подивимось на більш сучасні приклади, то це є Гонконг. Наприклад, Гонконг, який є автономією в складі Китайської Народної Республіки, його керівник обирається виборчою комісією із 1200 представників саме виробничих груп. І людина, яка балотується на керівника Гонконгської автономії, вона не може отримати право брати участь у виборах, якщо не отримає хоча б 150 голосів ось цих професійних виборників. Так само територіальні органи влади в Гонконзі, вони формуються саме за професійною основою. І політичні партії, як такі в Гонконзі, вони не мають впливу. І ми знаємо, що Гонконг – це один із світових економічних центрів, і ми знаємо, що рівень життя в Гонконзі, він один із найвищих у світі. Безумовно, в Гонконзі, як і в будь-якій великій спільноті, є свої проблеми, але цих проблем набагато менше, ніж в якихось інших державах, і синдикальна система Гонконга, вона є працюючою в сучасному світі в 21 сторіччі. Також приклад – це Саудівська Аравія. В Саудівській Аравії парламент, представники парламенту, вони є представниками фахових груп, вони призначаються королем, ніяких політичних партій на політичній мапі Саудівської Аравії немає, і, відповідно, парламент – це є збір фахівців, збір представників різних соціальних груп населення. І, як ми знаємо, Саудівська Аравія динамічно розвивається, і це не питання нафти, тому що ми бачимо, що в Російській Федерації теж є неймовірно великі поклади нафти, але все ж таки
темпи, з якими розвивається Саудовська Аравія і з яким розвивається Російська Федерація, це надзвичайно різні темпи, і ми бачимо, що питання тут не в нафті, а питання в державному ладі. Якщо взяти Україну, чи колись концепція Сіборського взагалі мала місце в Україні? А вже ж мала. Це, як не дивно, часи того самого 1917-1921 років, коли Микола Сіборський був безпосереднім діячем тих років. Якраз за часи визвольних змагань він і дослужився до підполковника. І був як на службі в українській державі гетьмана Павла Скоропадського, яка була правою державою, так само і в Українській Народній Республіці, яка була нашим варіантом лівої державності. І, як не дивно, і в правому, і в лівому варіанті української державності, і там синдикати, профспілки, фахове середовище, вони мали дуже великий вплив. Почнемо ми з все ж таки традиціоналістичної державності, з української держави гетьмана Павла Скоропадського. Гетьман Павло Скоропадський, він особисто призначав уряд, затверджував закони, які розроблялися в міністерствах, але все ж таки був один орган влади, який був виборним, і він був якраз і фаховим. 15 липня 1918 року при Міністерстві праці Української держави був утворений комітет праці. 7 серпня його відкрив міністр праці Юлій Вагнер, на якому зібрав 8 представників від профспілок, 8 представників від великих промислових груп, 2 незалежних економістів, представників від Міністерства праці, Міністерства торгівлі та промисловості, Міністерства шляхів, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства охорони здоров'я. Керівником комітету був обраний заступник голови міністерства Володимир Косинський, і він же потім і став міністром праці в наступному уряді. Відповідно, і саме цей комітет відповідав за розробку економічної політики і соціальної політики. Таким чином, в державі гетьмана Павла Скоропадського існував орган, який дуже нагадував якраз те, про що писав Микола Сіборський. Тобто орган, який би об'єднував представників працедавців, представників працюючих, представників фахового середовища, його представляли незалежні економісти, і представників влади, яких представляли міністерства. На жаль, українська держава гетьмана Павла Скоропадського була повалена в грудні 1918 року, і на її місце прийшла ліва форма української державності у вигляді Української Народної Республіки. І в ній, незважаючи на зміну світоглядних основ цієї державності, профспілки так само грали надзвичайно сильну роль. Досить сказати, що директорія, яка прийшла на зміну гетьману, як колективний диктаторський орган влади, вона складалася з 6 осіб, 2 з яких були представниками професійних середовищ. Це був голова профспілки залізничників Андрій Макаренко і представник селянської спілки Федір Швець. Так само парламент, який був створений в Українській Народній Республіці, який називався Трудовий конгрес, і який саме затвердив акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, цей парламент частково також був сформований із представників професійних середовищ. Якщо ми візьмемо, як він формувався, то Всеукраїнський з'їзд залізничників українців спрямував 15 делегатів, Всеукраїнський з'їзд поштово-телеграфного працівників делегував 10 осіб, селянська спілка 34 депутати. Також профспілкам було відведене одне з 6 місць в секретаріаті Трудового конгресу і одне місце в президії. Таким чином, якщо ми подивимося взагалі на структуру влади і представництва безпосередньо фахових середовищ в Українській Народній Республіці, то це були 2 члени директорії, 1 член секретаріату Трудового конгресу, 1 член президії Трудового конгресу і 68 депутатів. Але, на жаль, це була надзвичайно меншість, тому що всього було 528 делегатів Трудового конгресу, і група із 68 представників фахових груп, вона надзвичайно губилася в цьому партійному морі, і це цілком було і закономірно, тому що все ж таки Українська Народна Республіка, вона була в перманентному
партійно-політичному хаосі, і монополія фахових груп, вона надзвичайно усувалася. І уже в 1921 році цей політично-партійний хаос, який очолював Симон Петлюра, він завершився повним крахом української державності та її повною окупацією збройними силами Червоної Москви, які місцями перекривалися гаслом Української Соціалістичної Радянської Республіки. Але от надзвичайно цікаво, що цей нетривалий період незалежної державності 1917-1921 роки показав, що і представники правого політичного табору у вигляді гетьмана Павла Скоропадського і його оточення, і представники лівого політичного табору у вигляді Симона Петлюри і Винниченка, і ті бачили, що фахові групи повинні мати своє представництво. Тільки якщо гетьман Павло Скоропадський зробив повну ставку на фахові групи, і тому українська держава за свій короткий термін дала надзвичайно потужні результати в державотворчій роботі. Відповідно, ліве угрупування, яке представляла директорія УНР, вони дали фаховим середовищам чисто символічне місце, ну і в результаті, на жаль, українська держава зразка Української Народної Республіки, вона хоч і існувала довше, ніж українська держава на Павла Скоропадського, але була набагато менш успішнішою, що в державотворчій, що в усіх інших галузях. Підходячи до завершення, ми повинні розуміти, як виглядала рама верхівка цієї структури. Тобто на самій верхівці державної структури НЦК-Раді знаходиться голова держави. До речі, Микола Сіборський дав два варіанти голови держави, його терміну повноважень. Якщо в націократії він прописує 7 років, то уже в нарисі проєкту основних законів 1940 року він прописує, що голова держави може бути пожиттєво. Тому, відповідно, сама націократія, вона має таких два різновиди, можна сказати. Такий різновид більш егалітарний, який дає історію з 7 роками і постійними переобраннями голови держави, і такий більше різновид елітарний, коли голова держави, який іменувався в нарисі проєкті основних законів як вождь, він обирався пожиттєво і ніс відповідальність перед нацією і Богом. І, до речі, в відповідальності на ній робив Микола Сіборський дуже великий наголос, тому що націократія – це ієрархія компетентних керівників. І за відсутності позитивних показників ця система передбачала доволі швидке прибирання таких от неефективних представників. І сама система передбачала просування без обходу якихось сходинок в державно-професійному становленні. Тобто, коли ми, наприклад, сьогодні бачили, як фотографи або люди взагалі без конкретного місця працевлаштування ставали народними депутатами в 2019 році, і це викликало шок у багатьох представників українського суспільства. Таких історій в націократичній державі не може бути. Перший іспит, який здає громадянин, він і здає його на своєму робочому місці. І якщо, показуючи себе ефективним у своєму робочому місці, він отримує можливість за умови наявності потрібного набору особистих моральних якостей, він отримує можливість просуватися вище. Тобто це перша сходинка – це особисте робоче місце, тобто друга сходинка – це місцева господарська рада, третя сходинка – це обласна господарська рада, четверта сходинка – це всеукраїнська господарська рада. Відповідно, наступною сходинкою може бути парламент. І якраз цікаво, що голова держави, він очолював як виконавчу владу, будучи керівником уряду, так само він очолював і фахове середовище, будучи керівником Господарської ради національного рівня, або Всеукраїнської господарської ради. І Всеукраїнська господарська рада була відповідно органом, в якому акумулювалися
найкращі, найфаховіші представники різних галузей української економіки, і це був, можна таки сказати, інкубатор ідей. Відповідно, і саме цей інкубатор ідей мав би знаходитись в постійному контакті з парламентом і виступати якось таким джерелом для створення законопроєктів в комітетах, можна сказати, Верховної Ради України. І націократія – це не є виключно історичним документом, що націократія, вона є єдиною візією українських націоналістів на побудову української держави. Безумовно, в 20 сторіччі прописувалися 3 етапи. Це перший етап був національна революція, другий етап це був національна диктатура, третій етап був націократія. Безумовно, що в 21 сторіччі вже українська війна є, уже національна революція вона в 2014 році вже відбулася. Відповідно, на даний момент триває російсько-українська війна, у нас воєнний стан, відповідно, воєнний стан по своїм ознакам, він надзвичайно близький до другого стану, який зазначав Микола Сіборський. І, відповідно, третій стан, як націократія, він є вже станом мирного часу. І якщо українські націоналісти не хочуть бути вічними аутсайдерами в ліберально-демократичній партійній боротьбі і постійно знаходитись за картковим столом, де правила диктують не вони, то вони повинні прагнути саме до ствердження націократичної держави. І перше, де націократичність повинна бути, це в середовищі самих українських націоналістів. Тому що перший іспит, який здавав член націократичного суспільства згідно націократії Миколи Сіборського, це його особисте робоче або службове місце. Відповідно, якщо на цьому місці представник української спільноти не показував себе ефективно, він би ніколи не мав можливості і просування нагору. Таким чином, спершу націократичні принципи повинні задомінувати в самому українському націоналістичному середовищі, і тільки потім вони можуть бути розповсюджені на все українське суспільство. Навпаки, цього не може бути. Тобто, український націоналістичний рух не може відкинути націократичні принципи всередині себе і намагатися їх накинути на все суспільство. Націоналіст повинен бути прикладом суспільства, і якщо він пропонує націократію всім, то націократичним повинен бути в першу чергу він сам. Фишка у тебя? Ну, ніж один. Расскажи про нее. Це перший націоналістичний ідеологічний журнал. Він тяжіє до журналу «Орієнтири», який виходив при Соціал-національній партії України в 90-х роках і на початку 2000-х. Це був саме такий згусток ідей українських правих тодішніх років. І от в 2019 році у нас з Миколою Кравченко виникла ідея, що потрібен подібний журнал вже для українських націоналістів нового покоління. І ми випустили націоналістичний ідеологічний журнал в 2020 році, випустили другий номер у 2021 році, і зараз якраз от працюю над тим, щоб був і третій випуск, тому що світ не стоїть на місці, і потрібно постійно ствердження наших принципів як в житті, так і в духовній сфері.